Вітаю! Новини на відкритому у студії Юлія Демченко та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. Про події середини найближчим часом розповідатимуть наші кореспонденти. Мінус 12 за вікном та майже плюс 40 у воді – таке термальне джерело на Арабатській стрілці Херсонської області. У селі Стрілковому працює цілющий комплекс під назвою «Арабатські терми». На водохрещу у теплі води джерела пірнула понад 1000 українців. Як освятитися та не захворіти, знає наша Лідія Дмитрашко. Ця невеличка капличка на честь ігумена Родонезького – найближча до окупованого Криму Українська православна церква Київського патріархату. Храм у селі Стрілковому за 2 кілометри до російських військ. Тут щодня моляться за мир в Україні. Господу помолімо! Хреща до Херсонської області в Арабатські терми завітали кілька тисяч українців, але пірнали у воду не всі. Якщо людина розуміє, що вона може це пагубно сказатися на її здоров'ю, то вона не має пірнати. Це загалом бажання. Справжні відчайдухи занурились у гліцеринове озеро. Його води лікують не тільки у святий день, а цілий рік. Які ваші враження? Супер, все супер. Перш ніж пірнути у воду, настоятель храму освятив термальне джерело. Попри мінус 12 градусів за вікном, тут температура майже плюс 40. Вода виходить з глибини понад 1500 метрів. Пані Оксана каже, щороку приїжджає сюди із Синельникового та має свої методи загартовування. Спочатку в гарячій, потім в холодній, або наоборот, як завжди я кажу, ну, все одно, це адреналін. Пірнає і Юлія. До Арабатських термів, каже, приїздить вже не вперше. На протяжении 5 лет это стало просто традицией купаться в гейзерах, источниках. Это безумно классно, здорово, это тепло. У комплексі Арабатські терми чимало природних спазон. Тут можна оздоровитися у гліцериновому та солоному озерах. На території комплексу джерело йодобромної води, а незабаром по сусідству з'явиться ще одна термозона. Ми всіх вітаємо тут. Всіх, хто хоче сьогодні набратися здоров'я. Хтось у воду плюс 3-5, а хтось до нас 37-38. Це сьогодні вся вода свята, всі водойоми. На Арабатській стрілці відсвяткували водохреща з розмахом. На гості чекали виступи Херсонського театру «Куліша» та смаколики від кращих кулінарів області. Інвестори сподіваються, цього літа в терми завітають до 20 тисяч українців. Враховуючи, що у нас не індустріальна область, а все більше таке туристична, сільськогосподарська, перероблююча, то це один із таких головних напрямків здобутків бюджету, це один із основних напрямків розвитку регіону Херсонщини. Теплої пори року в Арабатських термах можна набратися здоров'я і в цілющих грязях Сивашу. Лідія Дмитрашко, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий». Минулої доби на Дніпропетровщині лабораторно підтвердили ще 157 нових випадків коронавірусної хвороби. Про це повідомляють у обласному департаменті охорони здоров'я. За кількістю інфікованих лідирують Кривий Ріг та Дніпро. Однак, кажуть медики, спостерігають її позитивну динаміку. Тих, хто одужав, рази більше від захворілих. За минулу добу їх 1086. Загалом на Дніпропетровщині майже 65 тисяч випадків COVID-19, вже 52 тисячі 117 мешканців регіону одужали. Для українців можуть ввести паспорти на вакцинацію. Про це розповів головний санітарний лікар України Віктор Ляшко. Тоді дані про всіх, хто зробив щеплення від COVID-19, занесуть до спеціальної бази. Вона дозволить оперативно видавати довідки про вакцинацію. Ляшко каже, держава зацікавлена в тому, щоб прищеплювати громадян бюджетним коштом. Однак у порядку черги ті, хто не хоче чекати, можуть зробити щеплення від коронавірусу за власні гроші. Це стане доступним у другій половині цього року. На перших етапах не потрібно навіть розглядати можливість проведення щеплення за власні кошти в приватних структурах, оскільки ми зацікавлені і маємо ресурс викуповувати всю вакцину, яка буде потрапляти або матиме можливість потрапити на ринок України.
Вартість газу для населення з початку року зросла, та після масових протестів у різних містах України ціну блакитного палива вирішили переглянути. Через складну ситуацію з карантином уряд запровадив державне регулювання цін на блакитне паливо. Однак держрегулювання тимчасове, його встановлять до кінця опалювального сезону. У держави буде час, аби врегулювати газовий ринок, подолати монополію деяких компаній-постачальників, які встановлюють завищені тарифи. Про ситуацію на Дніпропетровщині розповість радник голови Дніпропетровської облдержадміністрації Максим Безпальчук. Вітаю вас. Да. Ось зазначається, що Кабмін обмежив ціну на газ для населення шляхом розширення карантинної постанови від 9 грудня 2020 року. У неї додали всього один абзац про те, що з 1 лютого 2021 року на період дії карантину, але не довше, ніж до 31 березня, встановили граничну ціну. Отже, розкажіть, яка буде гранична ціна і чи можна буде її якось потім переглянути? Уряд дійсно за дорученням президента України визначив постановою своєю граничну верхню межу у ціноутворенні на побутовий газ для населення з 1 лютого цього року на рівні 6 гривень 99 копійок. Ця гранична межа, згідно рішення уряду, буде дійсно діяти до закінчення опалювального сезону. Як показує практика, у тому числі минулого року, після закінчення опалювального сезону попит на газ різко зменшується, і тому його ціна падає ринково відповідно до попиту, який є. Якщо взяти виключно минулий 2020 рік, то ми бачимо, що в середньому до літа після опалювального сезону вартість зменшилась газу приблизно на 60 майже відсотків. Як змінити постачальника газу і взагалі чи є така можливість під час карантину? Згідно всіх законів, які були прийняті відповідні в країні, у нас кінця минулого літа запрацював ринок газу. І на ньому вже працює близько 50 компаній, які ліцензовані і мають можливість поставляти людям газ. З усім їх переліком, всіх цих компаній, які є, можна ознайомитися сьогодні на сайті НКРЄКП, ну, для того, щоб передивитися і впевнитися, що це дійсно та компанія, яка може надавати цю послугу. Змінити постачальника можливо навіть вдома зі свого власного комп'ютера. Для цього не треба виходити, шукати газову контору для того, щоб підписати з ними договір. Наприклад, той самий державний «Нафтогаз», з ними можна заключити договір навіть через «Приват-24». І це можна зробити вже сьогодні. Які варіанти є у мешканців області взагалі? І які тарифи зараз діють у цих постачальників? Вибір великий. Є державна компанія, є приватні компанії. Єдине, на що, напевно, варто звертати увагу, оскільки державна компанія все ж таки, яка це суттєва державна гарантія, що це буде дійсно так і це буде працювати, то якщо ми говоримо про приватні компанії, я радий би дивитися знову ж таки на мережу центрів обслуговування клієнтів, бо це є показник дійсно об'єму, яким працює компанія, і так само це завдяки цим об'єму мережі можна спрогнозувати вартість того газу. Чим більша компанія, тим дешевший газ. Зараз встановили граничну межу, потім буде літо і зниження вартості блакитного палива, а потім буде ще один опалювальний сезон. І вже як буде діяти наступного року, невідомо. Тобто протягом літа люди можуть змінити постачальника газу, а потім наступного року він почне діяти вже якось непередбачувано. І тут можна також наразитися на ризики певні. З того часу, як дійсно справді запрацює ринок, таких коливань вже споживачі не відчують. Це пов'язано, по-перше, з тим, що сьогодні, знову ж таки, наголошую, псевдомонополісти. Це компанії, які роками працюють. Як тільки ці компанії відчують на собі відтік клієнтів, які будуть шукати для себе більш привабливу пропозицію, більш гарну ціну, більш якісний сервіс, вони будуть змушені в умовах ринку так само змінюватися під клієнта. Розглядається низка питань, у тому числі, як одна з таких мер, які будуть приймати, це річна вартість ціну, тобто контракт, який буде підписаний на рік, споживач може бути впевнений, що він за рік не зміниться. І такий, це на ринку вже існує з минулого літа. Дякую вам. Дякую за інформацію, за те, що сьогодні до нас завітали. У нас у студії був радник голови Дніпропетровської облдержадміністрації Максим Безпальчук. Говорили про ціну на блакитне паливо для населення та ринок газу.
Порятунок птахів, коли на дворі морози і земля вкрита снігом, пернатим особливо складно. За таких умов птахи масово гинуть. Відтак їх потрібно підгодовувати. За даними представника Українського товариства охорони птахів Михайла Листопадського, на Дніпропетровщині понад 250 видів птахів. Вони зимують поблизу людей та потребують нашої допомоги в холоди. Підгодовувати птахів потрібно систематично, адже вони звикають до певного місця годівлі. Або не робіть цього взагалі, або підійдіть до цього більш-менш виважено. До крихт хліба додайте крупи, там, ячневої крупи, меленої, гречаної, булгуру. Це може бути звичайне наше свиняче сало, але не сольоне. Люба білка, якісь шматочки м'яса, гуляш дрібно порізаний. І на цьому наш випуск завершений. Більше інформації читайте на нашому сайті opentv.media. Дивіться сюжети в соціальних мережах та на YouTube-каналі. А я з вами прощаюся, залишайтеся з відкритим і нехай щастить!